Це Обухівське лісництво. Тут з самого ранку кипить робота. Водій трактора виводить на піску захисні смуги, прибирає сухе гілля, шишки та траву. Те, що враз може загорітися та перенести вогонь на весь ліс. Мінералізовані смуги – це потяга така, яка постійно підновлюється. Для того, щоб в випадку низової пожежі вона через цю мінсмугу не перейшла. Ми їх регулярно, з періодичністю, раз в два місяці, в півтора місяця підновляємо. Лісничий каже, процес створення мінералізованих смуг не швидкий та кропіткий. Це спочатку робиться одним агрегатом робиться двохотвальним плугом, там де зривається дірніна, зривається, розпушується. І потім неоднократно два-три рази проходимо дисками, суцільними дисками ГД1.8 для того, щоб смуга була не менше 2 метрів, не менш 2 метрів завширшки. Ці смуги зможуть зберегти ліс від масштабного загоряння, наголошують фахівці. Але з початку року у нас виникло вже 22 пожежі на загальній площі близько 14 гектар. Це в першу чергу це людський фактор. Також, аби швидко ліквідовувати пожежі, в Обухівському лісництві з'явився спеціальний агрегат. Це пристрій для тушіння пожежі. Создається високий тиск. І за що цього розход води дуже немалий, але ефект дуже великий. Розход пального дуже малий, для того він і дуже ефективний. У цьому пристрої може вміститися 500 літрів води. Фахівці кажуть, однієї машини достатньо, аби локалізувати вогонь. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».